Китайський павербанк. Копія Xiaomi чи Xiaomi. Кажу, що заказ не з Аліекспрес. Да, з Аліекспресу, не з Аліекспресу. Що в ньому всередині, які там стояли акумулятори? То я зараз поміняв на нормальні. От він вже 4 години на них планшет працює. От. А що там стояло? От такі там стояли штучки. На, тримай. Зараз я вам покажу, що там внутрі. Там внутрі у нас там. Нічого нема. То я вже розібрав до того. Ось така пластмасова заглушечка. І от, пусто. Ну де так близько підводиш? Ну а як? Пусто та. А зараз ми покажемо, що тут я два таких розібрав. Стояло 4. З 4 один тільки був. 2, а 3 пустишки. От зараз розберемо ще одненький. От. Зараз ви удивитесь, що в нього внутрі. Пісочок. От так китайські браття роблять акумулятори. Все.